Я вітаю вас сьогодні. Розкажіть, як пройшла ваша гра? Насправді дуже задоволені, тому що гра насичена була, нелегка. Ви бачили, що по ходу матчу були такі, як би мовити, качелі, коли кожен раз хтось виходив вперед, іншому необхідно було здоганяти. Але врешті-решт наша жага до перемоги нам сьогодні допомогла, і ми буквально там на останніх секундах вирвали цю перемогу. Розкажіть, вона була дійсно насичена, а який момент вам припав більше до душі? Був такий період, коли ми були вже попереду, і вже видно було, що суперник сильно втомився, тому що ми так фізично були готові і гарний темп задавали. Але потім пропустили такий прикрий гол, і здавалося, що все, 4-4, ми втратили цю перевагу. І здавалося, що ось цей момент. Але буквально в останню хвилину ми знову зібрали всі свої сили докупи, пішли в цю атаку, розіграли триходівку і забили чудовий гол. Я вас вітаю тоді, щоб таких ігор було якомога більше. Дякую. Дякую.